Вітаю, відкритий продовжує свою роботу. Як завжди, у цій порі новини. Для вас працює Вікторія Вахрушина. І про головні події середи дивіться далі у випуску. 14-ті роковини трагедії на Мандриківській. У Дніпрі вшанували пам'ять загиблих внаслідок вибуху побутового газу у багатоповерхівці. Канікули поза графіком. Через стрімкий ріст захворюваності на коронавірус МОЗ рекомендує школам піти на осінні канікули раніше. Сквер та спорткомплекс. Їх зведуть на житломасиві Клочко 6 поблизу 63-ї школи. Будівельні роботи планують розпочати у 2022 році. Підготовка до Олімпіади 2024. У Запоріжжі провели чемпіонат України із дзюдо серед дорослих. І про це та інше далі розкажуть мої колеги. 14 років від дня трагедії на Мандриківській 127. Пам'ять загиблих внаслідок вибуху газу вшанували у храмі, який звели на місці зруйнованого 3-го та 4-го під'їздів. До меморіалу з іменами 23 померлих поклали квіти родичі жертв трагедії, колишні мешканці дому, рятувальники, представники влади. Священники відслужили поминальну панахиду. 13 жовтня 2007 року у третьому під'їзді 127-го будинку на Мандриківській вибухнув побутовий газ. Це був суботній ранок. Загинули 23 людини, здебільшого молодь. Найменшому серед них було 5 років. Загалом постраждалими визнали 400 людей, які втратили близьких, житло, майно, документи. Едуард Горбачов того дня одним із перших був на місці трагедії. Керував рятувальниками, які діставали людей з руїн. Фактично всіх, кого врятували, це люди, яких знімали. От, були такі дівчинка, яка залишилася буквально на клаптику, залишившися підлоги, от її знімали. І всіх, кого от врятовані, це люди, яких зняли саме з цих поверхів, їх було 22 чоловіка. Люди згадують, за кілька днів до трагедії телефонували в газову службу. Попереджали про підозрілий запах газу. Проте там не реагували. Тоді вийшла з ладу газова труба на першому поверсі будинку. Стався вибух. Третій під'їзд зруйнувало вщент, четвертий – частково. На лаві підсудних опинилися троє працівників Дніпрогазу. Екс-перший заступник керівника підприємства Максим Сорокін та головний інженер Сергій Бачурин отримали 3,5 роки в'язниці. Колишнього майстра служби підприємства Максима Мурзина позбавили волі майже на 4,5 роки. А от справу проти екс-керівника Дніпрогазу Ігоря Іванкова згодом закрили через завершення строку давності. То, що ми тут знаходимося кожен рік, то, що тут знаходиться кожен рік міська влада і співробітники МЧС, це нагадування того, що такі трагедії не повинні відбуватися, що потрібно предотвращати аварії, предотвращати трагедії. Частину будинку, який зруйнував вибух, знесли, а два під'їзди, що встояли, відреставрували. Там живуть люди. Постраждалі мешканці отримали грошові компенсації за втрачені квартири та майно. І через 14 років трагедії вони не хочуть згадувати події того дня. Кажуть, надто боляче досі. Галина Ізмайлова, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі відзначили 80-ті роковини масових розстрілів євреїв під час Другої світової. 13 жовтня 1941-го нацисти розпочали розстріли єврейського населення тодішнього Дніпропетровська. За два дні терору загинули 11 тисяч людей. Представники різних конфесій та сотні небайдужих містян зібралися, аби вшанувати жертв тієї страшної трагедії. Ось на цьому місці у центрі Дніпра у 1941 році нацисти зібрали усе єврейське населення міста. Наказали брати із собою тільки цінні речі та однією колоною повели на смерть. Вещи у людей відбирали, символ, який буде сьогодні, його будуть нести учасники марша, якраз держать в собі варіжки, дівчинки, яка була розстріляна, вони попали в українську сім'ю, потім через багато років це було передано в музей пам'яті Холокоста. Аби вшанувати пам'ять євреїв, які загинули під час масового розстрілу, представники всіх конфесій та небайдужі містяни пройшлися маршем пам'яті від Європейської площі до перехрестя вулиць Грушевського та Шевченка.
У Дніпрі до 1941 року проживали майже 100 тисяч євреїв. Протягом 1941-1943 років нацисти знищили до 20 тисяч людей. Через національність їх труїли газом, спалювали в крематоріях і розстрілювали сім'ями. Зокрема, у парку Гагаріна у Балці біля Ботанічного саду 13 та 14 жовтня розстріляли 11 тисяч євреїв. Якщо ми побачимо антисеміта, ми дадим йому зрозуміти, що сьогодні на Україні не є місця для цього. Всіх треба уважати, всіх треба признати. Учні 144-ї школи зачитували спогади зі щоденників мешканців Дніпра та відтворювали страшні епізоди того дня у віршах. Із щоденника мешканця Дніпропетровська Микола Мошкова. 13 октября. Сьогодні трагічний день для євреїв Дніпропетровська. Німецьке командування предложило їм взяти цінні речі і принести їх в головний універмаг. Крім цього, представники єврейської громади Дніпра представили проєкт меморіалу жертвам нацизму. Це символічні сходи в небо, якими підіймалися душі невинно вбитих людей. Родина першого секретаря посольства Ізраїлю в Україні Марко Довева також зазнала чималих втрат. Уходить то покоління, яке пам'ятало цих євреїв сусідів, воно вже ушло. Приходить нове покоління, яким іноді кажеться, що цього не було, або це було несерйозно, або все, що відбувалося, не має ніякого відношення до них. Именно сегодня вопрос памяти, вопрос поднятия этой памяти, увековечения этой памяти, на мой взгляд, является принципиально важным именно для того, чтобы никогда больше это не повторилось. Моя бабушка в 41-м году работала в горздраве, эвакуировала все больницы города. И уже когда немцы были в городе, мама помнит, как она говорит, я помню, как немцы с автоматами бегали по городу и уехали через старый мост. У мамы на глазах рухнул мост. Мост бомбили, когда они ехали. Біля стела жертвам Голокосту запалили 6 свічок, як символ загиблих у роки Другої світової війни 6 мільйонів євреїв. Марія Требушенко, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Новомосковськ та Підгородне оголосили про надзвичайну ситуацію місцевого рівня. Відповідні рішення ухвалили на засіданні комісії з техногенно-екологічної безпеки. Влада у громадах каже, проблема в складній епідситуації та відсутності газу для бюджетних установ за прийнятними цінами. У той же час у НАК «Нафтогаз України» запевняють, газу у сховищах достатньо. Проблема у повільному укладанні договорів на постачання блакитного палива. Не змінилася і його ціна. Її зафіксували на рік на рівні 16 гривень 80 копійок. Запровадити надзвичайну ситуацію, заборонити масові заходи з 14 по 17 жовтня та відправити школярів на дострокові канікули. Такі рішення ухвалили в Новомосковську на позачерговому засіданні комісії з ТЕПТНС. Розпочати канікули на тиждень раніше рекомендував школам і МОЗ. Було прийнято рішення ввести додаткові канікули з 18 жовтня у закладах освіти. В Новомосковську всього 17 закладів освіти, де навчається 8206 дітей. Директорка 15-ї гімназії говорить, температура у класах 14-18 градусів. І за останній тиждень захворіли на ГРВІ чимало учнів. Нині з майже 600 дітей на лікарняному – 88. Проте дострокові канікули ніяк не позначаться на навчанні. Шкільну програму надолужать. Вони не займаються дистанційно, але вони навчаються відпочиваючи. Вони читають додаткову літературу, роблять різні дослідження, ми приймаємо участь в різних проєктах. Водночас на комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій у Підгородному говорили про брак газу для бюджетних установ і надто високу ціну на ринку, що не дозволить вчасно і в повному обсязі розпочати опалювальний сезон. Ціна, яку вони заклали на газ у бюджеті громади, зараз на ринку у п'ятеро вища. Тому ухвалили рішення про надзвичайну ситуацію місцевого рівня. Ми стартували в цьому році з суми десь 8 гривень за куб газу. І, звичайно, це для нашого бюджету, для нашої громади десь 3,5 мільйони гривень. Якщо ми сьогодні бачимо ціну ринкову вже 40 гривень, множте, отримуйте суму. Я вважаю, що треба вже щось робити, тому прийнято таке рішення.
облдержадміністрації спростовують інформацію про брак блакитного палива у сховищах і високі ціни. Кажуть, соціальна сфера та мешканці будуть з теплом. Ситуація з газом і тарифами на Дніпропетровщині стабільна. Ціна для газ для потреб соціальної сфери на сьогоднішній день складає 16 гривень 80 копійок. Це повна ціна з урахуванням ПДВ та тарифом на транспортування. І ця ціна діє на один рік. Підтверджують дані і в НАК «Нафтогаз». Кажуть, готові підписувати договори з бюджетними установами. Однак процес затягують самі клієнти, яких в Україні понад 7 тисяч. Ми запевняємо, що до 15 жовтня, тобто в лічені дні, ми маємо всі необхідні можливості для того, щоб навіть таку велику кількість договорів ми могли укласти. Тому зараз справа за тим, наскільки швидко бюджетні установи зможуть звернутися до «Нафтогазу» і підписати відповідні договори. Яна Стриж, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий». Сквер на 4 гектара і спорткомплекс на 10 тисяч квадратних метрів. Їх збудують на житломасиві Клочко-6 поблизу 63-ї школи у Дніпрі. Нині це лише проєкт, а будівельні роботи планують розпочати у наступному, 2022 році. Більше дивіться у сюжеті. Це вулиця Янтарна на житломасиві Клочко. Тут поблизу 63-ї школи занедбаний стадіон. На його місці вирішили створити сучасний сквер з воркаут-зонами, вуличними тренажерами і не тільки. Це і міні-скейт-парк, це і современные детские площадки, в которые будет применена геопластика и современное оборудование. Это и зоны для велопоездок, и беговые дорожки. В общем, это комплекс решений. Трохи далі за стадіоном – три покинуті дитсадки. На їхньому місці збудують багатофункціональний спортивний комплекс з льодовою ареною, з волейбольним, баскетбольним та тенісним майданчиками. Щоб знести та прибрати занедбані будівлі, виділили 18 мільйонів гривень з бюджету міста. Залучив 5 мільйонів гривень з державного бюджету на проєктування цих нових об'єктів, які будуть побудовані тут замість цих трьох заброшок. Міська влада зі свого боку вже впорядкувала земельну документацію, профінансувала демонтаж цих старих будівель і наступного року має початися будівництво цих нових об'єктів. Перший блок – це буде льодова арена, льодовий комплекс. Там буде повноцінна хокейна коробка 30×60, 800 глядачів з усіма необхідними інфраструктурними приміщеннями. Адміністративно-побутовий комплекс двоповерховий буде посередині, і справа буде проблокований комплекс для багатофункціональний ігровий. Там буде десь 500 глядачів. Деякі місцеві мешканці хочуть, аби тут ще був і басейн. Тож проєктувальники, можливо, зведуть і його поруч із льодовою ареною, говорить головний архітектор Дніпра Дмитро Волик. Також заодно реконструюють і 63-ю школу. Буде несколько перекомпонована школьна територія, тобто в той частині, в якій зараз розполагається стадіон, буде вхідний узел сквера, а стадіон переміститься за школу, але ущерба території в її кількісних параметрах не буде, а крім того, вона буде гораздо більш благоустроєна, з високим качеством благоустройства. Вартість цього проєкту буде більше 10 мільйонів євро. Це взагалі. Будуть міські кошти, будуть кошти, які нам депутатський корпус виділить із програми соціально-економічного розвитку. Будуть кошти, якщо ми кажемо про басейн, мабуть, будемо залучати кошти великого будівництва. І будемо залучати кошти, дешеві європейські кошти від міжнародних фінансових інституцій. Світлана Литвин живе на житломасиві Клочко понад 30 років. Говорить, у захваті від проєкту. Крім цього стадіону, у нас нічого не було. Тому цей проєкт, який буде строїтися, який запланований, дуже красивий, такий великий, це буде дуже здорово для всього району. Район не маленький, і кількість дітей дуже велике. За прогнозами ініціаторів будівництва, сквер і спорткомплекс зводитимуть 2-3 роки. Галина Ізмайлова, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Нова домівка для дітей-сиріт. У селі Вакуловому Криворізького району зводять малий груповий будинок. Зараз підрядники закладають фундамент. Будівельники обіцяють, після завершення будівництва діти будуть виховуватись в умовах максимально наближених до сімейних. Більше про будівництво у нашої «Лади Донець».
Одноповерхівка з терасою, термомодернізованим фасадом та 5 затишними спальнями. У Вакуловому неподалік від школи зводять будинок для дітей-сиріт Криворізького району. Підрядники зараз закладають фундамент. На даному етапі ми підготували армування фундаментальної плити, готуємось до заливки бетону та для монтажу фундаментальних блоків. Кожна з 5 майбутніх спалень розрахована на 2 дітей. Окрім кімнат для сну, будуть ігрова, вітальня, їдальня та кухня. Їх об'єднають у велику студію. У будинку зможуть оселитися діти від 3 до 18 років. Це заклад соціального захисту дітей, де зможуть перебувати дітки до 10 чоловік, діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, на умовах, які будуть максимально наближені до сімейних умов виховання, а це основне, що таким діткам потрібно. Навколо будинку облаштують територію, навкруги майорітимуть квіти. Буде й де побавитись. Для цього проєктом передбачений дитячий майданчик для активних ігор. Таким діткам, які, в яких немає батьків, які лишені дитинства і взагалі радості такої в житті, то їм потрібні такі умови, наближені більше до сім'ї, щоб вони були ближче до сім'ї. Це обов'язково треба такий будинок. На Дніпропетровщині вже звели з нуля 6 затишних осель для дітей-сиріт. У Богданівці, Кам'янському, Петриківці, Покрові, Раївці та Солоному. Створюємо сучасні умови виховання для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. На Дніпропетровщині створюються та будуються малі групові будинки. Такі затишні оселі вже відкриті у Покрові, Солоному, Петриківці. Нині, крім Вакулового, будівництво малого групового будинку триває у Петрівці Синельниківського району. Лада Донець, Open News, телеканал «Відкритий». Спробувати себе у ролі коваля та дізнатися більше про роботу митців з художнього металу. 14, 15 та 16 жовтня на фестивальному причалі у Дніпрі пройде «Ковальфест». Протягом триденних вихідних на гостей чекають змагання кращих ковалів країни, майстер-класи та конкурси. Головною прикрасою свята стане презентація 3-метрового металевого соколу, над яким старанно працював дніпровський коваль. Чим ще буде дивувати містян та гостей Дніпра на «Ковальфесті», сьогодні у студії «Відкритого» запитаємо в організаторки «Ковальфест» Тетяни Тицької. Тетяно, вітаю вас у студії «Відкритого». Вітаю. Ну, для початку розкажіть, чим саме буде дивувати «Ковальфест» цьогоріч? По-перше, вже те, що приїде 70 ковалів з усієї України, з кожного куточка нашої України, це вже можна цим здивувати. Будемо відливати метал, будемо його кувати, ми поставимо металобазу, щоб люди розуміли, що метал береться не з землі наразі сьогодні, а що можна піти на металобазу, придбати його і далі пройти цілий квест по програмі, яку ми придумали для наших жителів та гостей нашого фестивалю. У нас будуть великі скульптури, у нас багато фотозон. 14 числа офіційне відкриття у нас о 14.00 гімном на ковадлах з оркестром. Ми красиво будемо позиціонувати гімн України. Ми розробили з рок-спільнотою Дніпра. Це унікальне шоу, в нас немає аналогів в Україні, тому ми будемо кожного року відкривати свій фестиваль саме такою офіційною частиною. Увечері з 5 години до 20 у нас буде рок-концерт кожного дня, так що будуть наші цікаві групи. Запрошуємо всіх. Цьогорічна тема – постапокаліпсис. Розкажіть, чому обрали саме її та який меседж прагнете донести до людей? Ну, ми хочемо, щоб люди були більш свідомі і все-таки звертали увагу на те, що коїться поряд з ними. Щоб вони розуміли, що на сьогодні не може бути такого, що моя хата з краю. Все залежить від тебе самого. У нас будуть картини, у нас будуть майстер-класи спозиціоновані саме під цю тему, щоб люди і діти звертали на це увагу і вже були більш свідомі в цьому своєму, своїй поведінці. Ви анонсуєте у програмі 70 ковалів з різних куточків України. Вони змагатимуться чи творитимуть? Ми їм дали повну свободу. Кожен привезе в своїй техніці виріб, але є границя, що це повинен бути до 70 сантиметрів. Тобто це домашнє завдання, яке потім залишається у нас в спілці, спілка митців з художнього металу. У нас є свій музей, а ще є конкурсне завдання –
це вже більш великі скульптури привозять, це деякі ковалі, не всі приймають в цьому участь. Це вже й двохметрові будуть скульптури і будуть призи, якими ми нагороджуємо для заохочування в таких конкурсах. А вони привозять частично виготовлену роботу, але на самому фестивалі вони її доплановують, вони бачать, які там гості приходять. Це їх спонукає на нові якісь завиточки, на нову якусь концепцію. Можливо, навіть вони повністю змінюють те, що вони продумали зарані і зроблять зовсім по-другому. Програма на ці три дні досить різноманітна та насичена. Зорієнтуйте, будь ласка, кому і де буде цікавіше? Тобто молодим, батькам з дітьми і літнім людям. Я думаю, що цікаво буде кожному, тому що як для дітей ми приготували майстер-класи, котики можна скувати, сердечка, ножички для хлопчиків, ми спеціально для хлопчиків і маленького віку, і для хлопчиків і постарше віку. У нас навіть буде ціла виставка ножарів, це такі вже брутальні ножі там із дамаської сталі. На заході презентують скульптуру соколу з металу. Що має особити цей птах? Цьому році в нас якось одразу пішли перемовини з активом жилмасиву «Сокіл». Вони звернулися до нас і виявили бажання, щоб у них був також арт-інсталяція, до якої могли б усі жителі приходити, фотографуватися. Ну, такий, щоб у них був якийсь магніт для їхнього району. Ми з Ковалем Талісманом розпрацювали їм ідею. В рамках фестивалю «Ковальфест» ми відкриємо її, спозиціонуємо для того, щоб більше людей побачили, що таке можливо. А потім ми його встановимо на бульварі Слави 40, це жилмасив «Сокіл». Дякую за розмову, те, що завітала до нашої студії. А я нагадую, гостею новин відкритого була організаторка «Ковальфест» Тетяна Тицька. Розмовляли про програму фестивалю, який пройде у Дніпрі з 14 по 16 жовтня. У Запоріжжі провели чемпіонат України із дзюдо серед дорослих спортсменів. Він став відправною точкою нового олімпійського циклу підготовки до Парижу 2024. У турнірі взяли участь найсильніші, загалом 270 дзюдоїстів із 21 регіону. Протягом змагань учасники розіграли 14 комплектів нагород. В епіцентрі спортивної події побував і наш В'ячеслав Куліш. Чемпіонат України з дзюдо у Запоріжжі дав старт новому олімпійському циклу. Переможці даного турніру наступного року у складі національної збірної поїдуть на чемпіонати Європи та світу. Тому цього дня на татамі спорткомплексу «Юність» було дуже гаряче. Триває фінальний поєдинок серед жінок у ваговій категорії до 52 кілограмів. Запекла боротьба розгорнулася між киянкою Ольгою Кальницькою та Анною Бородіною із Дніпра. Ось цей кидок зробив чемпіонкою спортсменку зі столиці. Дуже кортіла реваншуватися за минулу поразку, ділиться дзюдоїстка. Фінальний поєдинок пройшов сложно для мене, тому що в минулий раз я програла цій дівчині, тому я морально себе настраювала на виграш. Просто відбросила всі мисли лишні і просто хотіла відчувати боротьбу, не боялась нічого робити. Получилось. У чоловіків на татамі вирувало ще більше пристрастей. Таким задушливим прийомом у вазі до 60 кілограмів перемогу вирвав Дільшот Халматов. Спортсмен із Києва розповідає, виконав усі вказівки тренера. Як і планували з тренерами, так як вони мені наставили, так і все і вийшло. Говорили відключати праву руку, я забирав її в партері, так як сказали. Так і я і зняв, задушив. Справжня драма розгорнулася в чоловічій фінальній сутичці до 73 кілограмів. В очному протистоянні зійшлися Олександр Кушляк із Дніпра та представник Сумської області Артем Хомула. Протягом поєдинку терези коливалися кілька разів, то у бік одного спортсмена, то у бік іншого. У вирішальний момент фортуна посміхнулася більше досвідченому дзюдоїсту із Сумщини. Для нього це вже четверта перемога на дорослих чемпіонатах України, зізнається Артем. Все справився і морально, і фізично. Слава Богу, що так. Дякую моїм тренерам, які продовжують мені вірити, незважаючи ні на що. Я йду далі.
Це тільки початок, Париж 24. На трибунах запорізького спорткомплексу «Юність» глядачі і прихильники дзюдо палко вболівали за учасників турніру. Один з них – почесний гість змагань, неодноразовий чемпіон світу з цього виду спорту Георгій Зантарая. Если честно, тянет. На самом деле, да, сегодня большое удовольствие получил от того, что я приехал опять в Запорожье на чемпионат Украины. Это все мои друзья, я за каждого из них болел. Не могу сказать, что за кого-то больше, за кого-то меньше, чтобы никто не обидится. Отримав задоволення від турніру і президент Федерації дзюдо України Михайло Кошляк. Він зазначив, ці молоді спортсмени – майбутнє українського дзюдо. Это первый этап, где будет формироваться команда, которая будет отбираться на Олимпийские игры. То есть ребята, это первый этап, где они отборятся, потом будем рассматривать их на турнирах, и к весне будемо формувати вже команду, яка буде обиратися на рейтинги по Олімпійських іграх. У чемпіонаті у Запоріжжі з різних причин не взяли участь кілька лідерів національної збірної із дзюдо. Натомість, як зазначають фахівці, саме тут почала свій шлях нова молода команда, мета якої – Олімпіада 2024. Тяжелий був олімпійський сезон. Дар'я Білогід, Яков Хамо пропускають как бы, освобождення офіційно. Паузу з спортивної кар'єри взяли Георгій Зантара і Кіджаун Дябалі. Пропускають Анастасія Трушин, болезни, и Елизавета Кланина сделала операцию на колене. То есть будет этот год пропускать 9 месяцев. Остальные все сильнейшие, в принципе, в строю. Достаточно высокого класса борьба. Интересно наблюдать. И как бы здесь наше будущее. Это именно те ребята, которые будут бороться в Париже 2024. Переможці чемпіонату у складі національної збірної цьогоріч виступлять ще на двох міжнародних стартах в серії Гренд-Слем. На початку листопада в Баку та наприкінці місяця в Абу-Дабі Арабських Еміратів. В'ячеслав Куліш, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». І ще одна інформація наостанок. «Укрзалізниця» до Дня захисників та захисниць призначила 15 додаткових потягів. Курсуватимуть вони з 12 по 18 жовтня. В «Укрзалізниці» пояснили, додаткові рейси спеціально на святкові вихідні. У яких саме напрямках поїдуть додаткові поїзди, читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому ютуб-каналі. Якщо ж маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068-123-48-54. Залишайтесь відкритим, гарного настрою та хай щастить!